Ялинки на центральній площі Чернігова не буде і цьогоріч. Про це повідомив в.о. міського голови під час наради в муніципалітеті 29 жовтня. Нагадаємо, минулого тижня він запропонував громаді визначитися, чи встановлювати новорічне дерево на Красній площі. Мова йшла, що це зроблять не бюджетним коштом. Нині рішення прийняте. Схоже, що більшість людей або нейтрально, або негативно ставиться до цієї ідеї. Ну, ні, так ні. Ну, я запропонував обговорити це питання. Обговорення активного я не побачив, але по реакції, по опитуванням, які були в телеграм-каналах, засоби масової інформації і те, що я чув, не те, щоб негативна реакція, але більшість людей вважає, що не потрібно цього робити. Раз більшість чернігівців вважає, не потрібно цього робити, волю людей ми виконуємо і сподіваюся, що це останній рік, коли ми цього не робимо. Нагадаємо, востаннє новорічне містечко працювало в Чернігові перед новим 2022 роком. Далі намагалися організувати свято для маленьких містян та містянок без центральної ялинки. Проте кожен рік надходять запити встановити ялинку саме на Красній площі. Зокрема, від людей, які бувають в інших містах країни і бачать, що там часто працюють навіть цілі новорічні містечка. Управління культури міста, яке минулого року планує встановити різдвяний вертеп і організувати святкову зону для малечі в одному з центральних сквер. Нагадаємо, цьогоріч місто вирішило не запускати фонтани, які востаннє вмикали до повномасштабного вторгнення. А кошти, які потрібні були на підготовку до роботи, перерахували одному з підрозділів ОК «Північ», що на той час виконував бойові завдання на Сумщині. Мова про суму близько 5 мільйонів гривень.